Олегу Колеснику 13 років. Він професійний пловець. Минулого тижня брав участь у Кубку України серед спортсменів з інвалідністю, який відбувся у Кам'янському. Каже, любить різні види спорту, але плавання найкраще впливає на його здоров'я. Займаюсь я плаванням. Займаюсь я плаванням, тенісом, як ви вже зрозуміли. І тенісом, і плаванням. Більше плаванням. Тому що плавання надає мені прогрес. Для того, щоб хлопець міг і далі займатися плаванням, йому потрібна ботулінотерапія. Члени батьківського комітету класу, де навчається Олег Колесник, організували для нього благодійний матч з водного поло, під час якого кожен охочий міг підтримати плавця. Ідея родилась давно. Ще осінню. Ідея народилась давно. Ще восени мати Олега просто у розмові сказала про те, що на Олега очікує додатковий курс реабілітації. Чому ми серйозно поставились до цього питання? Тому що ми бачимо Олега, ми бачимо його досягнення, ми бачимо його старання. Дитина практично з таким синдромом дитячого церебрального паралічу робить практично неможливе. Він перевертає нашу свідомість буквально. Каже, що нічого неможливого немає. Тільки допоможіть мені, просто зверніть на мене увагу. Ми, знаючи, що Олег ще й палкий вболівальник МБК Миколаєва, ми звернулись до керівництва клубу. Ми на зустрічі з клубом звернулися до головного тренера Віталія Миколайовича Чернія з проханням, щоб баскетболісти взяли участь у ватерпольному матчі. Гравцям муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» протистояла команда плавців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна». Матч тривав менше, ніж передбачено правилами цього виду спорту – два тайми по 12 хвилин. Обидві команди протягом матчу як лідирували у рахунку, так і перебували у ролі тих, хто наздоганяє. У підсумку переможця не визначили. Нічия 7-7. Так, це складно. Плавати і забирати м'яч. І тебе можуть ще втопити. Було складно. Баскетболісти почали, вони ходили на тренування до цього, і вони почали розуміти, як це робити. І грали на рівні майже з нами. Дуже приємно в такому часу, в таких мероприятиях. Дуже приємно брати у такому участь, у таких заходах. Я ще у дитинстві займався плаванням, так що розумію, що це таке трохи. Але водне поло, звичайно, важка гра, для нас незвична. Але було приємно взяти участь з професіоналами, з плавцями, з майстрами. Було дуже приємно, всі задоволені. У ще одному матчі ветерани спортивного клубу імені 61-го комунара теж зіграли між собою в нічию з рахунком 10-10. Під час ігор волонтери зібрали 5161 гривню. Ще 2290 гривень було надіслано на картковий рахунок матері Олега Колесника. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.